Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 22 жовтня, 972-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ввечері, як завжди, росіяни пустили іранські мопеди, 60 штук, більшість на північ. На даний момент збили 42, 10 ще десь впали. І, на жаль, є прильоти знову по житловим будинкам, цього разу в Сумах. І вже відомо про 3 загиблих людей. А вчора мопеди в Сумах прилетіли по енергетичним об'єктам. Та зараз там великі проблеми зі світлом. На півдні тут дрони майже не літали. Була тільки декілька разів повітряна тривога, бо загроза балістики з Криму. Але все летіло на Кривий Ріг та Запоріжжя. На Миколаївщину та Одещину дрони навіть вчора наче не залітали. Але в районі Очакова тут були атаки FPV-дронами. В різних селищах є пошкоджені будинки, пожежі. Наче людей травмованих та загиблих немає. А от на Херсонщині наші хлопці збили один дрон. Ну, як завжди, російські артилерійські обстріли, там атаки з дронів. 9 людей травмовані минулої доби, без загиблих. Ну і цієї ночі дрони летіли на Росію і знову там мінус спирт. Завод. Стратегічний об'єкт для росіян. Чекаємо ще на такі гарні новини.